Клас готується до майбутньої презентації. Атмосфера сповнена енергії. Учні раді поділитися своїми проєктами, але вони свідомі, що шлях до успіху потребує практики та зусиль. На цьому шляху вони використають різноманітні стратегії формувального оцінювання. Кожна з них допомагає зафіксувати поступ, зміцнити розуміння і підвищити впевненість. Перший крок – метод Фейнмана. Учні по черзі пояснюють свої ідеї партнеру так, ніби навчають молодшого школяра. Вони спрощують складні моменти, малюють схеми і перевіряють, чи все зрозуміло. Коли виникає питання чи плутанина, доповідачі уточнюють пояснення. Навчаючи інших, вони не тільки прояснюють ідеї для однолітків, але й усвідомлюють, що вже насправді знають, а над чим ще слід попрацювати. Далі клас використовує відео для наочності навчання. У групах учні записують короткі практичні презентації на планшетах. Потім переглядають записи, щоб визначити, що звучить ясно, а що потребує вдосконалення. Однолітки дають конструктивні коментарі, а вчитель надає рубрики для орієнтації. Відео фіксує зростання і стає живим свідченням поступу, до якого учні можуть повертатися пізніше. Потім весь клас збирається біля дошки, щоб скласти карту теорії змін. Вони позначають віхи і розміщують наліпки з кроками, що ведуть до фінальної мети. Ця спільна дорожня карта перетворює складний проєкт на серію досяжних етапів, даючи учням чіткий напрямок. А для вчителя це спосіб показати, що навчання – це подорож з багатьма кроками. На початку нового уроку вчитель проводить перевірку базових знань. Учні відповідають на короткі запитання на планшетах і картках. За лічені хвилини результати показують, що клас вже знає, де є помилкові уявлення і які ділянки потребують підтримки. Це допомагає учням та вчителям спланувати наступний етап навчання. Пізніше учні випробовують себе у завданні «Презентація поступу». Кожен має 30 секунд, щоб зробити міні-презентацію свого проєкту. Відлік часу додає динаміки, а короткий формат спонукає знайти найосновніше, тренуючи чіткість, впевненість та лаконічність – важливі презентаційні уміння для життя поза школою. Наприкінці заняття учні проходять вихідне опитування. Вони записують, чого навчилися, з якими труднощами стикнулись і що хочуть дослідити далі. Такі нотатки дають миттєвий і чесний зворотний зв'язок. Для вчителя це знімок впливу уроку. Для учнів – момент паузи, щоб відзначити свій поступ і спланувати наступні кроки. Із часом учні порівнюють перші чернетки з остаточними роботами. Це іпсативне оцінювання, яке вимірює зростання відносно власного попереднього рівня, а не чужого. Учні отримують мотивацію, коли бачать власний поступ і нагадування, що навчання – це не змагання, а особиста мандрівка. Коли настає день презентації, клас готовий. Кожен учень здобув знання, відпрацював уміння і осмислив свій поступ. Завдяки різноманітним формувальним методам їхню подорож зафіксовано крок за кроком. І разом вони зрозуміли – оцінювання – це підтримка, супровід і відзначення досягнень. Форма – малі кроки до великого результату.